І вже на зв'язок виходить Роман Власенко. Це голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації. Пане Романе, вітаю вас. Дякую, що прийшли до нас в ефір. Ну, розкажіть, будь ласка, як минула доба в Сєвєродонецьку, що вам відомо, яку кількість територій контролюють нині окупанти? Останні зведення від вас, будь ласка. В огні, в обстрілах, в нових жертвах серед цивільних, у нових пожежах, у нових пошкодженнях житлового фонду. Ситуація в цьому плані критична. Щодо військової ситуації, то є певні успіхи у наших хлопців навколо Сєвєродонецька, в самому Сєвєродонецьку. Ну, за умовною інформацією, там близько 50% Сєвєродонецька контролюють уже ЗСУ. Є певні успіхи в селищах навколо Сєвєродонецька. Підійшло певне підкріплення нашим захисникам. Росіяни все одно продовжують штурмові дії, продовжують тиснути на Збройні Сили України, але несуть великі втрати, і ситуація, ну, можна сказати, зараз під контролем ЗСУ в Сєвєродонецьку і навколо. А скільки там цивільних лишається станом на зараз в місті? Де ці всі люди проживають? Ну, зараз складно сказати за цифру, яка саме зараз в Сєвєродонецьку цивільних. До моменту штурмових дій, там на тиждень назад, мова йшла про 10-12 тисяч. Але є інформація, що ті території, які були окуповані в місті Сєвєродонецьку, вони людей вивозять на Луганськ. Тому я думаю, що людей стало трошки менше, але точно цифру я не скажу. А ті, хто лишилися там, це ті, хто не схотів евакуюватися чи не встиг? Ну, я думаю, що в більшості випадків не схотів, тому що евакуація тривала з першого дня ескалації, і всі бажаючі виїхали. Останні дні там бажаючих було вже поштучно, скажімо так, вивозили там по 5, по 7 людей. В основному люди хотіли залишатися. Вони кажуть, що дайте нам гуманітарну допомогу, дайте нам воду, ми не будемо покидати власні помешкання. І от, власне, про гуманітарну допомогу. Ті люди, які зараз проживають в Сєвєродонецьку, я так розумію, що там, вочевидь, люди там похилого віку, можливо, хтось хворий. Скільки днів вже туди не можна привезти ані продукти, ані медикаменти? Як вони там виживають? Чи їм лишили щось раніше? Мова йде десь про 10 днів вже, дуже там гаряче. Але до цього поток гуманітарної допомоги був, мабуть, до початку травня дуже великий і потужний був поток. З травня, можливо, не в тих обсягах, як нам хотілося, але я думаю, що там дуже критичної ситуації з харчуванням немає. Але, можливо, є проблеми з водою, питною та медикаментами. Зрозуміло. А відомо вам щось про ситуацію на тимчасово окупованих? Кремінна, Попасна, що там відбувається? Ну, скажімо так, на територіях, де було дуже багато пошкоджень, Рубіжне, Попасна, та частина Сєвєродонецька, яка окупована, у них, у росіян, працює схема, тому що вони людей вивозять. На тиждень-два в цей час мародьорять квартири, вивозять всю бутову техніку, потім дозволяють людям повернутись, але люди зустрічають свої будинки порожніми, з поламаними дверима, з бардаком. І така ситуація повторюється, скажу, і в Попасні, бо дуже багато інформації про це, і по Сєвєродонецьку вже є інформація, і по Рубіжному, що люди повертаються, квартири вскриті, будинки вскриті, і практично нічого в будівлі немає, те, що було, коли люди покидали своє житло. Це, знаєте, можливо, ви бачили, Романе, вчора в соцмережах розігнали фото там, де окупант їде на танку в Попасній. І так, на танку так. Складені, бачили, да, складені там одіяло було, потім якісь Попасна, там... Попасна – це моє рідне місто.
то бойлер я і дівчина пізнав... із Британії, яка зараз мешканка Попасної, вона в Британії зараз живе, вона просто по фото впізнала, що це вкрадені речі із її квартири, я так зрозуміла. Так, дуже багато таких фотографій є з Попасної, де там біля під'їзду дають інтерв'ю окупанти, а на фоні на задньому стоять стиральні машинки, збирені узілочки такі, як скажемо. І я ж кажу, такої інформації дуже багато, вона підтверджена. І це ось армія, друга армія світу, це армія мародерів, ворів і військових злочинців. Але люди все одно повертаються, правильно, на ці території? Якщо вони виїжджають на тиждень, ви говорите, вони тоді все одно повертаються назад? Їх заставляють виїхати на тиждень якраз для цього мародерства і грабежу, а далі дозволяють повернутися. Хто хоче, той повертається, хто не хоче, той не повертається. Тобто дають можливість. Але реально, що в Рубіжному, що в Попасній ситуація, гуманітарно дуже погано, там фактично теж нічого немає, ніяких послуг і житла фактично теж немає. А скажіть, все одно, вочевидь, є там люди, які готові співпрацювати з окупантами, як вони себе поводять, чи хтось взагалі якось відслідковує, що там роблять українці, чи вважаємо ми їх зрадниками, що говорить СБУ? Є люди, які ще в 2014 році пішли на співпрацю з окупантами, вони виїхали то в Луганськ, то в Росію, і тепер вони повертаються як експерти по цим громадам, де зараз формується окупаційна влада, і вони допомагають організовувати окупаційні адміністрації, вони там направляють на людей, які готові співпрацювати з окупантами, вони направляють на проукраїнських активістів, атошників, родини військових, там теж починається певний терор. Є люди, які зраджують, стають колабораціоністами, є такі люди серед там правоохоронців, є такі люди серед чиновників, є такі люди серед посадових осіб місцевого самоврядування. Я думаю, що в цей раз наші правоохоронці, я маю на увазі там ДБР, Служба безпеки України, більш серйознішу позицію зайнуть щодо колабораціоністів. І я думаю, досвід 2014 року, те, що практично жоден сепаратист не був покараний, віп-сепаратистів так фактично теж не було жодного покарано. Я думаю, що в цей раз ми маємо зробити висновки з 2014 року і бути більш принциповими в цих питаннях. Якщо говорити про Рубіжне, просто нещодавно з'явилося відео з висоти пташиного польоту, показали, як виглядає місто, зруйноване, понівечене. Це ж фактично один із промислових центрів Луганщини. Якщо мародерять там орки і крадуть пральні машини, ковдри і так далі, то чи розкрадають вони там інше майно? Я маю на увазі, от не в людей, да, а там у підприємстві, які там були розташовані, у підприємців. Є така теж інформація, можливо, зарубіжного в мене немає, але по факту я знаю Старобільськ, там був потужний елеватор з зерном українським. Спочатку вивозили його фурами в Луганськ, а зараз під красивими лозунгами намагаються відновити до нього залізницю для того, щоб вивозити вже не фурами, а вагонами. І я думаю, що по іншим громадам приблизно така ж сама ситуація. По Рубіжному була інформація про панчішну мануфактуру, що і теж там розмародьорили за центральний ринок. Дуже багато відео і фото було, що місцеві мешканці самі там займались мародерством. Тобто, я ж кажу, це яскравий почерк руского міра, можна так сказати. А є у вас дані останні, скільки людей загинуло, якщо говорити про Сєвєродонецьк? За останню добу мова йде про 4 загиблих, якщо не помиляюсь, по всій Луганщині контрольованій ЗСУ. Зрозуміли. Почули вас. Дякую вам. Роман Власенко був з нами на зв'язку, голова Сєвєродонецької районної військової адміністрації.